Повторна експертиза у справі про ДТП за участю переселенця з Маріуполя Володимира Щербини та патрульних, яку робили в Києві, суперечить висновкам експертів Запорізького криміналістичного центру. За словами адвоката обвинуваченого Андрія Шлецера, нова експертиза повністю виправдовує його клієнта. Щербина не порушив правил дорожнього руху, тобто він рухався зі швидкістю 19 км на годину, і пан Греднєв, саме рух його автомобіля, він є причинно-слідковому зв'язку з цією аварією, оскільки він повинен був дотримуватися правил дорожнього руху, і цієї аварії не було. Я насправді на це і сподівався від самого початку розгляду справи, що саме я буду розглядатися як потерпілий. І саме це мені було заявлено під час аварії, що потім мене не буде висунути звинувачень. Саме тому і сподіваюся, що ця експертиза нарешті поставить крапки, які необхідні в цій справі. Запорізьких та київських експертів заслухають на наступному засіданні 30 жовтня. Таке рішення ухвалив суддя Комунарського районного суду Роман Холод. Саме вважаю, під час допиту експертів, можливо, ми встановимо, чому були надані різні за змістом експерти. З приводу допиту експертів, які у нас знаходяться в Києві, ще раз кажу, що в принципі немає у нас проблем. Це стала судова практика, коли ми допитуємо експертів по відеоконференції. Сторона потерпілих від коментарів журналістам Суспільного відмовилася. Нагадаємо, торік 30 серпня на перехресті вулиць Культурної і Таманської у Запоріжжі зіштовхнулися автомобіль ЗАЗ, яким керував переселенець Володимир Щербина, і автівка патрульної поліції. У ДТП обвинувачують Володимира Щербину.